Порт Октябрьський днями відвідали потенційні інвестори. Про це із посиланням на прес-службу підприємства повідомляє інтернет-ресурс Maritime Business News. Йдеться про візит представників індійської компанії Gammon India Limited. Gammon India Limited має майже столітню історію. Це одна з найпотужніших в Індії компаній, що займається цивільним будівництвом. Має своє представництво і в Україні. Метою візиту до Миколаєва назване ознайомлення з виробничими потужностями спеціалізованого морського порту «Октябрьськ» та розгляд механізму державно-приватного партнерства. Індійські бізнесмени висловили зацікавленість у реалізації інвестиційних проєктів згідно із планом розвитку порту. Нагадаю, минулого року на урядовому рівні були озвучені наміри щодо приватизації низки морських портів України, хоча механізми та законодавчі підґрунтя для цього ще не відпрацьовані. Товариство з обмеженою відповідальністю «Артіль» – майже ровесник української незалежності, створене у березні 1992 року. Миколаївцям знайоме здебільшого меблевою продукцією, але не всі знають, що підприємство випускає верстати з числовим програмним управлінням, які використовує у власному виробництві, а також продає вітчизняним партнерам та експортує у близько 50 країн світу. Зовнішньоекономічна діяльність «Артелі» стала приводом для візиту на виробництво начальника Миколаївської митниці Державної фіскальної служби України. Найбільше склало враження того, що підприємство може виробляти сучасні станки з технікою, яка може потім експортуватися за кордон, яка може використовуватися нашим підприємством для виробництва. Підприємство імпортує певні елементи та вузли для створення верстатів. В тому, що заявлена мета закупівлі відповідає дійсності, начальник Миколаївської митниці зміг переконатися особисто. Побачити реальну роботу цього підприємства, чи дійсно ті товари, які прямують на, які купує це підприємство по зовнішньоекономічних контрактах, потрапляють відповідно на виробництво безпосередньо. Я познайомився з директором, познайомився з персоналом. Дійсно побачив, що всі ці товари вони йдуть на виробництво. Мені дуже важливо, щоб всі товари, які декларують підприємства, вимагаючи до себе певного ставлення по ціновій політиці, завозячи відповідні продукцію, ми могли побачити, що дійсно вони існують, вони працюють, вони надають робочі місця в Миколаївській області. Відповідно, ця продукція потім поступить на внутрішній ринок України. Ось, і, скажімо, тут не буде ніякого зловживання при імпорті товарів. Фактично, це підприємство вже давно економічно інтегрувалося у світ і в Європу, зокрема, ставши серйозним гравцем на ринку високотехнологічної продукції. Йдеться про верстати, і не лише для виробництва меблів, якими найбільше відоме підприємство. На експорт ми відправляємо станки і металообрабатуючі, і станки по нанесенню рисунку на стекло, і пескоструйні станочки для обробки стекла. Тобто весь той спектр, а на сьогоднішній день ми робимо около 45 видів різного обладнання, ми все це поставляємо на експорт. Після реалізації економічних угод України з Європейським Союзом працювати стало простіше, зазначає Дмитро Іванов. Хоча його підприємство давно завоювало авторитет на батьківщині та на міжнародному рівні. Наше обладнання навіть є в Іспанії, в Італії, в Германії, є в Швеції, є в Фінляндії. Ми не говоримо про бувших 15 республіках, в яких воно майже везде є. Ми не говоримо про те, що воно є на Камчатці і там Подмосков'ї. Дуже багато в Україні. Тобто нам дуже багато приходиться експортувати продукції. І ми, крім того, ще осуществляємо сервіс цієї продукції в будь-якій точці, де б він не знаходився. У нас до цих ембарго дуже були великі поставки в Іран нашого обладнання. У нас деякі моделі обладнання так і називаються – іранська модель. Ми спеціально під них робили. І сьогодні сокращенно там у нас менеджер іранець на станок, який зі зміни інструменту дуже швидко рухається. Зараз от ембарго зняти, ми знову наложимо відносини з Іраном і знову будемо торгувати туди цим обладнанням.
На підприємстві близько 180 працівників. Три основні напрямки – верстатне виробництво, меблеве та скляне, а також суднобудування, яким зайнялися відносно нещодавно і будують широкий спектр продукції – від човників та катерів на повітряній подушці до серйозних пасажирських суден. Чому я почав цим займатися? Дуже давно я купив лодку і почав ходити по воді. Я побачив красоту Николаєва з води. И увидел, что вообще на реке почти нет лодок. Город, который живет на воде, не имеет лодок, не имеет катеров. Люди не катаются, ничего не могут увидеть. И у меня такой вот интерес к этому возник. Особенно, когда увидел судно на воздушной подушке, решил, а почему мы не можем делать? Мы сегодня единственные в Украине, кто производит эти суда на воздушной подушке. Да, мы отправляли их там, несколько штук у нас ушло на Россию, там два на Италию, два на Польшу. Даже немножко больше на Польшу. По Украине очень много рыбаков покупают. Одно судно на воздушной подушке работает на службу спасения в Николаеве. Що ж до ознайомчого візиту на підприємство начальника Миколаївської митниці, обидві сторони досягли своєї мети. Мені було дуже цікаво побачити таке велике підприємство, велику кількість працівників, які дійсно виробляють важливі речі, необхідні нашому суспільству. Підприємство, яке дає гідну заробітну плату, оформляється в межах Миколаївської митниці в законну, чистому порядку. Ось, і було цікаво, куди спрямовується продукція, яка імпортована дане підприємство. Нам дуже важливо отношення таможні к нам, і щоб таможня розуміла, що ми це все завозимо для собственних нужд. И тут же вот они увидели сейчас, что мы это все производим. Потому что на сегодняшний день есть очень много фирм, которые привозят, перепродают. Мы же как ОЕМ, есть такое выражение у компьютерщиков, изготовители оборудования, пользуемся определенными привилегиями у поставщиков. Соответственно, для нас немножко другая цена, чем для дилеров. И мы, закупая это, можем конкурировать на этом рынке. То есть у нас будет конкурентная уже стоимость продукции. А когда мы купим продукцию со всеми наворотами и со всеми ввозными пошлинами, акцизами, плюс посредническими всевозможными услугами, то это получается уже не та конкуренция. Поэтому на сегодняшний день очень важна такая спокойная работа. Понимаете, не то, что там какая-то там особая привилегия, а просто спокойная работа, когда есть взаимное понимание. Когда несколько лет назад, вывозя оборудование на экспорт, проверяющие залезли на машину и удивились, это что у нас в Украине делается. То есть многие люди, даже те же самые таможенники, иногда не понимают, как это делается, где это делается. Здесь они это видят. Миколаївський аеропорт знову опинився в центрі скандалу. Про викрадення кришок каналізаційних люків, деталей ліфтів, навіть рельсів для здачі в металобрухт ми чули неодноразово. А цього разу йдеться про розрізання на утиль справжніх літаків. Подробиці знає Денис Іванов. Влітку минулого року підприємству «Міжнародний аеропорт Миколаїв» передали на баланс міста. Відразу ж після цього було розпочато кримінальне провадження на тодішнього керівника Олексія Мелашича. За його правління на металобрухт різали конструкції технічного забезпечення ангарів. За нового директора пішли далі. Тепер розпилюють на запчастини літаки, які разом із литовищем перебувають у арешті за борги підприємства. Ми стали свідками того, як з литовища виїжджав мікроавтобус, навантажений авіаційним алюмінієм. По осмотру виявлено автомобіль, в кузові якого були дійсно частини самоліту. Потім була визвана слідчо-оперативна група, приїхав слідчий, все описали. Дійсно, як ви бачите, все знаходиться в автомобілі. Далі буде проводитися вже розслідування. Під час огляду території правоохоронці виявили звалище залишків корпусу літака. За словами активістів громадської організації «Кордон», з 10 раніше робочих літаків на авіасмузі залишилося лише 8. Решта знайшлася тут. Присутні під час огляду представники обласної влади зазначили, що такого мародерства прощати не стануть. Я думаю, что будет сформирована депутатская группа, комиссия, которая выйдет на место. Я думаю, там уже будет принято какое-то решение по этому данному вопросу.
Протягом декілька годин поліція намагалася дізнатися у водія мікроавтобусу, на кого він працює та що це за підприємство. Але чоловік стверджував, він навіть не знає, що у нього в багажнику. Даний товар з'явився поїхав, у вас в автомобілі. Тобто ви виконавець? Виконавець. Так. А виконавець і водій – це якісь дві великі різниці, чи ні? Згодом на територію звалища металобрухту приїхав начебто його керівник. Поліції таки вдалося дізнатися, що це за територія. Виявилось, що це комунальна земля, і міська влада рішенням сесії здала її в оренду приватному підприємству «Укрспецсоюз». Що це за структура та чим займаються її працівники – знову питання без відповіді. Я думаю, що в курсі. Днем стоять машини на території, все це видно. Гражданские грузовики стоят на территории предприятия, ну, скажем так, предприятия, да, аэропорт стоит. Ну, я думаю, вопросы есть. На каком основании охрана пропускала свободно въезд-выезд? Ну, я думаю, что там и к охране, и к руководству есть вопросы. Кордонівці дочекалися, доки правоохоронці опломбують мікроавтобус та передадуть представникам Новоодеського відділення поліції. Саме вони проводитимуть досудове розслідування кримінального провадження за фактом крадіжки в особливо великих розмірах. Представники слідчої групи розповіли, що водію загрожує строк від 3 до 10 років, а організаторів, якщо вина буде доведена, скоріш за все засудять на вдвічі більший термін –